Народна прикмета каже, якщо Ілля воду остудив, то купатися не можна. Але чернігівці все одно приходять на пляж та відпочивають в останні літні дні. Літо зазвичай закінчується так несподівано і швидко, що ми навіть не встигаємо усвідомити. Цього року літо було приємно спекотним і прощатися з ним ой як не хочеться. А чернігівці йдуть на пляжі, щоб піймати останні теплі промінчики та відпочити. Ми прийшли покупатися на пляж. Готуємося к 1 сентября. Прийшли з подружкою, читаємо журнали, купаємося. Деякі жителі міста взагалі вийшли на пляж уперше, щоб надолужити літо. Я на Іллю тільки, може, теж прийшла на пляж, вийшла. А тепер от і хожу кожен раз. Ну от подруга у мене на пляж не ходить. А сьогодні збіжала від невестки, і я її на пляж привела. Люди запевняють, що вода дуже тепла, попри те, що свято Ільї вже минуло, і температура води мала піти на спад. Тепле, очень тепле. Ну, ми вон замотались просто полотенце, тому що вітер, да, дує. А тепло очень. Сьогодні супер водичка, лучше, ніж вчора. Все класно. Я люблю дуже весну. 2 місяці не була, так скучала дуже. А так взагалі супер, в цьому році дуже добре. Водичка клас, а вітер прохладний. Підбиваючи підсумки, скажемо, що цьогоріч літо видалось дуже теплим і подарувало незабутні дні мешканцям нашого міста. А щоб літо було з вами завжди, бережіть тепло і радість у своїй душі. Неважливо, яка на дворі пора чи погода, коли в душі сяє сонце.